Всім привіт, hello my dear friends. Хочу показати вам свої троянди. I want to show you my beautiful flowers. This is a Pierre de Ronsard or Eden Rose, queen of my garden. Ось Pierre de Ronsard або Eden Rose. Дивіться, яка вона чудова, яка вона шикарна. Ця троянда. Всі її дуже люблять. Дивіться. Ось така. Справжня насолода. Ось так вона у нас заглядає в цю альтанку сюди. Дивіться. Ось така вона ще коли в не розквітлому виді. Дуже-дуже гарна. Ось вам така вона. Мені подобається тим, що вона ще дуже добре тримає дощ, дуже добре тримає вітер. Нічого з неї не такого не стається поганого. Дивіться. Дуже гарна. А тут у нас, дивіться, ще я поставила сюди. Я поставила сюди такий стільчик. І ось тут от можна сидіти і насолоджуватися трояндами. Ну, це я так придумала, бачите? Ось. А тут поруч також дуже чудова троянда, Хендель. Вона дуже гарна. Також, дивіться, вона більш така яскравіша і з білим. This is a rose called Handel. Ось така вона. Ну, ось такий в мене. Ось так виглядає все, дивіться. Тут в мене дві такі трояндочки. Тобто, ну, Pierre de Ronsard взагалі, дивіться, яка вона. Ось я відійду трішечки далі, дивіться. Ось такий великий-великий кущ. Ну, гарна троянда. Ось. Ще раз давайте ми на неї подивимось. Мені хочеться її знімати і знімати. Ось. Така краса. Така краса. Ось така вона. Давайте ми з вами трішечки посидимо на цьому стільчику і подивимося, да? Яка насолода, коли троянди ось так от лягають вам на голову. Дивіться, яка краса. Pierre de Ronsard, нею можна насолоджуватися безкінечно.